Привіт! Сьогодні ми покажемо, як створити безліч відтінків пластиліну. Беремо пластилін Zivi Classic. Починаємо! Ви знаєте, що існує три основні кольори для змішування? Це червоний, жовтий і синій. Решта ж кольорів утворюється змішуванням. А щоб ви побачили, як це легко і цікаво, я попрошу свого помічника Тимофійчика допомогти мені. Привіт! Давай зробимо, знаєш, який кольор з тобою, Тимофій? Дивись, з синього та жовтого ми можемо скласти, знаєш, який кольор? Зелений. Зелений, молодець! А тепер знаєш, який можна отримати колір, якщо змішувати синій і червоний? Ні. Фіолетовий. О. Так, добре. А якщо змішати жовтий і червоний, який колір вийде? Помаранчевий. Молодець. Дивись ще, якщо ми беремо синій колір і змішуємо з білим, які кольори отримаємо? Блакитний. Дамо білого кольору, щоб отримати синій колір, так? Давай, так. Трошки тобі допоможу. Вимішу далі. Ну як тобі колір? Гарний? Так. Добре. А дивись ще, що ми можемо зробити. У нас багато різних кольорів, і якщо ми будемо змішувати їх потроху один з одним, у нас будуть виходити різні кольори. Наприклад, ось такий красивий фіолетовий. І в нього додамо який кольор? Такий? Пам'ятаєш, у тебе є вистійки такі Zivi? Ось ці? Да. Ось зараз зробимо для дівчаток рожевий такий з вистійком. Слухай, знаєш, що я ще зараз мені така ідея? А давай світлий такий небесний колір зробимо. До цього багато білого. Зробимо такий небаклітний світлий. О, класно, так? Супер. Давай. Так, що ти світло-жовтий хотів, так? Так. Можна зробити кінопічок. Амонгас. Амонгас? Ну, слухай, чудова ідея. Врізаємо трохи на рюкзачок. Так, досить. Ага. Слухай, а давай тебе вдягати рюкзачки? Так, давай. Дивіться, що у нас вийшло. Чогось не вистачає. Скафандри. А, точно! Круто.